У Росії різко зросла кількість скарг Путіну на Міноборони РФ через війну в Україні. За 4 місяці до Кремля надійшли 1 200 000 скарг, з них майже 42 тисячі на проблеми з пошуком зниклих родичів на війні з Україною. Російське видання «Важливі історії» зазначає, що з кінця березня новини про масову загибель російських солдатів в Україні почали просочуватися навіть через держпропаганду. Це призвело до того, що теми скарг на Міноборони РФ різко змінилися. Якщо до 2022 року в топі були питання житла для військових та їхніх сімей, пенсії, військові поховання та служба за контракт, то тепер росіяни почали скаржитися на роботу військкоматів, пошук полонених та зниклих безвісти, службу за призовом та за контрактом чи звільнення зі служби, виплати контрактникам, озброєння та загалом на війну.